Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, я хочу попередити, що президентські вибори, які будуть у березні 2019 року, це не просто вибори нового президента. Це вибори майбутнього нашої держави і, головне, нашої землі. Кому належатиме українська земля? Тому що сьогодні міжнародні глитаї, транснаціональні корпорації роблять усе для того, щоб український селянин, український фермер був бідний, щоб у нього не було грошей, щоб Україна торгувала сировиною, замість того, щоб торгувати готовою продукцією, і водночас вимагають ринку земель. Хто скористається цим ринком земель? Той, хто керуватиме державою, от і залежатиме, хто буде господарем на землі. Якщо транснаціональні корпорації поставлять своїх маріонеток, які є сьогодні, і керують країною, це означає, що вони протягнуть у цьому парламенті закон про ринок земель, в результаті яких українців позбавлять землі. Тому що ні фермери, ні одноосібники, ні навіть колишні колгоспи, вони не мають можливості купити землю. Транснаціональні корпорації ешелонами приженуть сюди чемодани грошей, долари, які друкуються цілодобово. Вони мають можливості брати ці кредити доларові під 0% річних, і вони скуплять всю українську землю. Український фермер, український селянин, попитайте, під які проценти він бере кредит у банку. 20-30% у кращому випадку. Хто йому дасть ці проценти? І це означає, що в нього не буде коштів купити землю, хоча нам влада розказує, що ринок земель – це розвиток села, це розвиток збагачення селянства і так далі. Це брехня, це обман, який переслідує одну мету – забрати в людей землю. Як у 90-ті, коли забрали промисловість, і п'ятеро сімей чи десятеро стали власниками всіх основних фондів країни. А мільйони українців отримали пусті папірці, ваучери, на яких ні копійки ніхто не отримав ніякої допомоги. Тому ключове – господар української землі повинен бути селянин. І вибори президентські – це вибір того, хто буде господарем на землі. Я пропоную, наша команда, перше – зміни до Конституції, щоб записати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. І це означає, що ні одна влада, яка б вона не була, не зможе набирати банки землі, тисячі і тисячі гектарів, як, наприклад, у Херсонській чи в Кіровоградській області, губернатори сотні тисяч гектарів землі їхні фірми мають. Тобто вони замість того, щоб дбати про добробут людей, вони збирають у людей у різні корупційні способи землю, щоб потім її продати і заробити на цьому мільярди. І тому ключове – це зміни до Конституції, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. І друга, надзвичайно важлива вимога – це повернення спецрежиму оподаткування для сільгоспвиробників. 5 мільярдів гривень передбачено в бюджеті цього року на підтримку фермерів, селянства, компенсації вартості сільськогосподарської техніки. Так, тут було 6 хвилин. Будь ласка, продовжите ще на 3 хвилини, тому що там було два депутати, які разом записалися. 5 мільярдів у бюджеті передбачено на начебто підтримку селянства і фермерів. Я об'їхав за літо, зустрічався із сотнями фермерів по всій країні, від сходу до заходу. Я не знайшов ні одного фермера, який мені сказав, що він отримав державну підтримку. Я в кожного з них питав, чи маєте ви дотації на тваринництво, на поголів'я великої рогатої худоби, чи компенсує вам держава частину вартості, коли ви побудували корівник, чи компенсує вам держава частину сільськогосподарської техніки, яку ви купуєте. Ні одна людина мені не сказала про те, що вони отримали підтримку. Чому? Тому що в ручному режимі виписали порядки використання цих коштів. Тому що для того, щоб отримати державну підтримку, треба вести не тільки сало, як раніше, а чемодан грошей для того, щоб тобі дали цю дотацію. Саме тому я і моя команда, ми вимагаємо від уряду повернути спецрежим оподаткування ПДВ сільгоспвиробників. Найменш корупційний спосіб державної підтримки. Коли селянин, фермер продає то товар, 20% ПДВ зараховуються на його особистий рахунок, і вони використовують ці гроші на розвиток. І не потрібно ходити ні в Київ, ні в обласні центри, не потрібно давати хабарі, не потрібно вимагати, щоб чиновники тебе почули. Все має виплачуватися в автоматичному режимі. Чим менше трутнів, чим менше чиновників, чим менше дармоїдів, яким треба нести хабарі, тим більше українських тракторів, комбайнів, корів, робочих місць буде в селі.
Моя політика – це повернення корови в село, повернення робочого місця в село, повернення врешті життя в село. Тому що коли навіть сьогодні вже пошти в селах закривають, до цього розказували, що нема грошей, закривали під приводом оптимізації школи. Потім добрались до ФАПів, потім до дитячих садків, сьогодні вже добрались до пошт. У мене питання до влади, яка проводить цю політику. Що ви сільським людям залишите, крім каганця у вікні? Тому що сьогоднішні ціни на газ, які пропонують по 13 тисяч гривень за тисячу кубів, хто зможе платити ці ціни? Раніше перед кожними виборами запалювали газ у селі і вважали, що це цивілізацію привели в село. Сьогодні людей переводять на дрова, на підніжний корм. Тому що обмежили спеціально можливості для нарахування субсидій, і люди відключають той газ. В яку цивілізацію ви ведете сьогодні суспільство? У мене питання до президента Порошенка, до влади, до уряду, до парламентської більшості. Ви нам розказуєте про дорогу в Європу? Кому треба бомжі в Європі? Ми вже давно в Європі. Але Європу будувати в Україні, відновлення економіки, подолання бідності, нові робочі місця, збільшення добробуту українців, тривалість життя, лікування людей в рідній країні і реалізація для молоді, щоб не їхали за кордон. Шановні колеги, дозвольте вам нагадати, що наступного тижня народні депутати працюють.